Так зараз буде огляд матчу, якому зіграє Марк Селбі і Сен О'Салліван. Селбі 6-й в рейтингу, О'Салліван 86-й. Іграється турнір Scottish Open, кваліфікаційний матч турніра. Мається вихід в основну сітку. На цьому турнірі грає Роні О'Салліван, який зіграє сьогоднішній матч кваліфікаційного раунду. Джо Хіггінс, Шон Мерфі, Напонсенгахем, Тіню Нух. Саня Кані. Так, матч грається з 7 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Селбі забиває чорний шар право ближню лузу. Вихід на розовий шар. Дальній удар Марка. Так, вихід на зелений шар. Так, Селбі набирає 53 очка. Вихід на червоний, так забиває в середню лузу. Вихід на чорний шар. Так, і Марк Селбі виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. І так, початок другого фрейму.
Ha ha ha.